Це гібрид Бея. Напівранній гібрид з видуженими плодами. Дуже врожайний. Так як на кущі, він формує велику-велику кількість плодів. Плід, як я сказала, видужений. Конусний, довгий конус. Для фаршировки, гарно. Да. Я ще не повний зрілий плід вибрала. Бачимо, двохкамерний, ну, зустрічається, може бути, і до трьохкамерний. Світло-зелений, технічна стиглість. І яскраво-червоний, біологічні стиглості. Як я наголосила вам, що дуже-дуже врожайний, так як він формує велику кількість плодів. Ну, для переробки дійсно він хороший. Бачимо, яка ямка кріплення, не заглиблена. Це для цільноплідної заморозки. На фарширок. Ось фермер сказав, що дуже виборка їх була. І зібрано перший збір, досить був удачний. Дивіться, скільки на кущі. У кого є можливість заключати угоди з переробниками, це гарний варіант. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.